Дед Мороз пришел, Саша. А давай Леве шапочку одеть. Да он не хочет, он раньше. Закончится. Добрый вечер, мои люби, и маленькие, и великие. Я казковый сірий дід. Знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую. Добро і радість всім дарую. Заходьте в кімнату. Заходьте, Мороз. Звідки тебе так чекали? Ми такі раді. Як ви за рік повиростали? Чи були ви чемними? Чи слухали з батьків? Заходьте. Заходьте, діду, заходьте. Заходьте, заходьте. Заходьте, діду. Дайте мені якийсь пеньок спритісти. Знаете, дедушка, дядь, пусти, дедушка. Ну, что вы-то я долго мандрував. Кто мне верша расскажет? Ты, ну давай, розповідай. Будуть ігри, будуть танці, подаруйте для дітей. Станьмо круг ялинки, привітаємо гостей. Ура! Цілий рік наблюдав, ти був дуже чемний. Як звати? Кажи. Маєш подарунчик. Бабця, слухайся батьків, будь чемний. А хто у нас тут є? Хто у нас є Льова? Льова, який подарунок? Паша, Паша? Паша, тобі ось. Льова, пошли подарок возьму. Це для тебе. Давай, давай ще і книжки. Шукай там дітей, будь ласка. А оцей невеличкий подарунок, це мабуть для тебе. На здоров'я. Так. Хто ще заслужив? Хто ще вірші буде? Хто ще буде вірші розказувати? Чи танцювати? На коліна в Дід Мороза, хто посадить? Це Іра, вірш, як розповідь. Та я ж нічого. Цей подарунок. Ні, це вот це ви поставите. Всі сім'ї. Ой, спасибо большое, Дед Мороз. Ну, дивіться, я за вами ж цілий рік буду наблюдати. Да. Цей подарунок, мабуть, для вас. Цей красуні. Ні, ой, спасибо. Треба на коліна Дед Мороза посадити. Це вірш, як розповідь. Добре, діточки, буду йти далі. Мене ще чекає багато дітей. А все? Слухайтеся батьків. Наступного року побачимося. Так. Що треба сказати? Я дякую. До побачення. Будьте чемні. Приходьте. Дід Мороз. Дідамо привезу дітей. Пока-пока. Ми його зустрічати. Мама. Видишь, Дід Мороз приходив, Паша. Да. Мама, я не можу відкрити тут.